Монах Ірингабар існував, але ніколи нічого не писав. Ірландський монастир був в Києві. Щойно відкрилася і вже продукує події. В книгарні є перша мистецька зустріч. Юрій Виничук і видавництво «Фоліо» включили Дніпропетровську так званий гастрольний тур нової книги пана Юрія «Аптекар». Написати роман про любов на історичному тлі, про те, як люди в досить тривожний час намагаються влаштувати своє особисте життя, Виничука надихнув, у принципі, бюрократичний документ – списки студентів європейських університетів. У них наші земляки підписували себе як роксоляни та україніни. Автор уявив собі такого студента і відтворив у романі його життя. Я вирішив написати про студента, який закінчив Подолянський університет, і прослідкувати його долю, який опиняється у Львові. Ясно, що це я все решта вигадав, тому що насправді його, яка доля цього реального студента, я не знаю, але мені довелося проникнути у глибини медицини того часу, вивчити її, чим займались медики, аптекарі, чим не торгували, які хірургічні операції на той час робилися. Це цікаво було мені. Під час презентації Юрій Виничук не рекламував свою книгу, а просто ділився цікавими спогадами про те, ким був, що робив та що любив. Над усе публіка оцінила історію про те, як на літератора подавали у суд. Наприклад, Союз України не зрозумів гумору, коли Юрій сказав, що вони закупили синьо-жовті бікіні, розшиті хрестиком, аби святкувати Івана Купала і стрибати в них через вогонь. Гумор полягає в тому, що середній вік Союзу України на той час це був 70-80 років. І уявити їх в бікіні було важко. Вони образились, подали теж в суд. Мотивація така, що пані голова Союзу України каже, судді пояснює, чого вона подає в суд, він каже, ми чекаємо грант з Америки, нам мають прислати гроші. Ви подумайте, що вони подумають, куди ми гроші діваємо? На якісь бікіні, та вони нам ті гроші не дадуть. Потім приводять якусь бабусю, тільки для того її привели, що вона посвідчила, що не вишивали ніяких бікіні хрестиком. Але коли суддя її питає, а ви знаєте, що таке бікіні? Та я не знала, але голова Союзу України мені пояснила. То що ж це таке? Це такі майточки на шнурочках. Майточки – це трусики. Тут суддя не втрималась, розсміялася, але в основному впаяла там якісь пару тисяч. За Виничуком закріпилася репутація людини із великим життєвим досвідом та специфічним розумінням світу. Деякі шанувальники слідкують за письменником іще з 80-х. Виписував поступ, це було десь в 80-х роках чи в 90-х. А там, значить, оця колонка обсерватора, це було завжди цікаво, завжди я слухав і читав цю колонку в першу чергу. Спочатку колонку, а потім всю іншу текст газети. Тобто можна сказати, що ви давній шанувальник? Так. Чого ж я сюди прийшов? Тому що в нього не було забобонів, не було якихось там табу. Він розписав про все. Только человек, который обладает достаточно глубоким внутренним миром, который много знает, у которого достаточно специфическое восприятие мира, может очень интересно донести свое видение чего-либо читателю. То есть мне было, в принципе, интересно послушать даже то, что он был фарцовщиком, к примеру. То есть это достаточно, я думаю, было увлекательно в определенный период его жизни. Автор цікавий дуже своим баченням. У своїх книгах, наприклад, у книзі «Діви ночі» він розповідає пригоди хлопця у часи СРСР, який не просто пішов за партію і так, партія сказала «треба», комсомол відповів «єсть». Він дійсно переживав, дійсно, насправді хвилюючі пригоди. І автор сьогодні розповідає про те, як він, що цей роман насправді він є біографічним. Звісно, його розповіді зачепили, тому що вони розповідаються з точки зору звичайної людини. Тобто там немає якихось таких дуже високих роздумів, все розповідається дуже просто, і ти розумієш, що ця людина, ти теж можеш бути на його місці, ти також можеш покинути всі свої буденні справи і поринути в якісь пригоди, і все, теж може щось цікаве вийти. Після закінчення презентації – автограф-сесія і фотографування. Українські письменники нарешті стають зірками у своїй вітчизні. Фанати Виничука шикувалися у чергу. Thank you.